Сьогодні ми зібралися, щоб коротко вас проінформувати про ряд резонансних подій та злочинів, які трапилися на протязі декількох днів на території нашої області. Начну з такого першого питання. Ми вже неодноразово їх висвітлювали. 29 червня на спецлінію 102 поступило анонімне повідомлення. Анонімом виявилася жінка, яка повідомила, що її чоловік виготовив бомбу і має намір здійснити підрив ринку Зеленого. Відразу ж було скеровано слідчу оперативну групу як обласного апарату, першотренера відділу, було задіяно практично майже всіх оперативників обласного апарату, це карний розшук і райвідділа вибухотехніки. Прибувши на місце події, не зразу вже встановили даного чоловіка. У розмові з ним з'ясувалося, що він перебуває в розлученні вже 6 років своєю дружиною, яка, на жаль, вживає спиртні напої. І напередодні, і ночі турбувала його, погрожувала, що там вона йому створить певні проблеми. Тому ми оглянули самого цього чоловіка, його автотранспорт. Зрозуміло, ніяких вибухових речовин виявлено не було, ніяких бомб, інших предметів забороняючих. Здійснили виїзд по місцю проживання даної особи. Вона перебувала якраз теж в нетверезому стані. Було її доставлено до органів міліції. Вилучено речові докази, а це мобільний телефон, з якого було здійснено дане анонімне повідомлення. Вона визнала свою вину, теж розповіла, що вона хотіла створити проблеми своєму бувшому чоловіку. Ну, зрозуміло, якраз під тим зеленим змієм. Зрозуміло, що якщо б вона була тверезою, то це би не вчинила. Тому я хочу застерегти наших громадян, можливо, хто має такий намір вчинити таке діяння, то не раджу це робити, тому що нікому не потрібно. Ви всі знаєте, неодноразово виїжджали ми на ці повідомлення, скільки задіюється і особового складу, і техніки, це є затрати. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за 259 статтею частиною 1. Триває слідство, загрожує від 2 до 6 років покарання. Там вже визначить термін вже суд наш. Слідуюча така подія, злочин, була скоєна на той же день, 29-го. Хочу сказати, що 29 число – це було вихідний день, неділя. В Кельменецькому районі поступило повідомлення, що підрізали жінку. Також було скеровано слідча оперативна група, здійснено виїзд обласних оперативників, також і райвідділів, і керівництва. Було встановлено, що 18-річна дівчина підрізала свою знайому, кому 26-річну жінку. Знову ж ця подія сталася в результаті того, що надмірне вживання спиртних напоїв, а сам конфлікт виник за дрібниць, за 350 гривень, що хто-то кому-то не доплатив, і чоловіку, який виконав якусь роботу. Тому ми бачимо такі випадки неординарні, я думаю, що за 350 гривень зразу братися за ніж. На щастя, тілесні ушкодження і сам не є тяжкими, не було проникаючого поранення, але бачимо, що відразу за пустяків беруться за ніж у нас. Тому теж застерігаємо в цих питаннях, щоб не було у нас таких злочинів. Ну і така сама така резонансний злочин, тяжкий був скоєний 30-го числа, це вже на слідчий день, теж понеділок, теж вихідний день був. Був напередодні День молоді, вживали теж зеленого змія, три молодика, 27, 26, 21 рік. Рішили завітати до своєї знайомої, завітали, доньки не було і зґвалтували всі втроєм матері. І двері, зрозуміло, не зачинялися, як обично в селах, не всі зачиняють двері.
Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о 2 годині ночі до ранку. Вже перші два були затримані до 6 години ранку, третій теж був затриманий вже до 9 години. Вони всі визнали свою вину, зізналися, вилучено ряд речових доказів, не буду зупинятися на них. На сьогоднішній день їм обрана міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Всі вони перебувають зараз в слідчому ізоляторі. Тому знову маємо такі випадки під час розпиття спиртних напоїв, де неадекватно поводяться і не розуміють, що вони коять. На сьогоднішній день вони розкаялися, але санкція статті серйозна, до 15 років, ну, яка от майбутнє своє зіпсували повністю. Також оперативниками на протязі минулого тижня, частина вже цього тижня, було розкрито ряд грабунків на території міста Чернівці. Протягом червня-липня було скоєно десь 7 грабунків. Оперативники вийшли на слід наших грабіжників. Було затримано групу із 3 осіб, яким на сьогоднішній день доведено вже вину 5 таких грабунків. Грабували переважно жінок, зривали цепочки. На сьогоднішній день вина по п'яти злочинах доведена. Триває слідство, я теж думаю, що сьогодні вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Також було розкрито ряд крадіжок, теж два молодика скоювали крадіжки з офісів, з магазинів, як вільним доступом, так і проникали. В вечірній час теж їм вина доведена по 4 таким, 5, верніше, таким крадіжкам. Далі триває слідство. Я думаю, що ще ряд крадіжок теж їм буде доведено. Також було затримано групу з 2 осіб, які скоїли 2 незаконних заволодіння автомобілів. Один вітчизняного виробництва, один іноземного виробництва. Теж їм доведена вина на сьогоднішній день. Теж буде обрана міра запобіжного заходу, будуть відповідати за скоєні ці злочини.